Вони знають його в обличчя. І не з рекламних щитів, а за добрі справи. Жителі Дніпровського району кажуть, депутат облради Артем Кияновський – один із тих обранців, хто із письмовими зверненнями працює, і зі скаргами херсонців розбирається, і з головами квартальних комітетів та головами ОСББ веде активну роботу. Щороку, як і годиться, депутат-мажоритарник звітує перед громадою, яка його обирала, про свою діяльність. Не став виключенням і цей рік. Одним з основних напрямків роботи у Артема Кияновського залишається воєнно-патріотичне виховання молоді. Ми проводили конкурс воєнної пісні і дитячого творчества ко дню освобождения города. По предложению Анатолия Петровича это был районный конкурс, потом он стал городским. Ну, наверное, где-то под 1500 детей в городском конкурсе приняли участие. Итоговый концерт был в драмтеатре. Можно задать вопрос, нет решенных коммунальных проблем, или там где-то мусор не вывезли, или еще что-то. Зачем вы занимаетесь этим? На мой взгляд, это важнее, чем вывоз мусора. Важнее, чем многие вещи, какое поколение и на каком нравственном камне это поколение будет строить свою жизнь. За рік Артем Кияновський провів близько 60 прийомів виборців. Також народний обранець встиг налагодити роботи з ветеранськими організаціями, районним товариством Червоного Хреста, церковними громадами. Він допомагає у проведенні багатьох акцій, заходів для дітей та ветеранів, що проводяться як в обласному масштабі, так і в масштабі одного лише Херсонського двору, підкреслює голова Дніпровського райвиконкому Анатолій Толокнов. Депутат обласного совету Артем Олександрович має право обратитися к любому руководителю областного масштаба, чтобы решить вопросы людей. Поэтому мы с ним и дружим. Есть вопросы, которые не все я могу решить. Я председатель районного совета, председатель Днепровского райисполкома. Не так много у меня прав и полномочий, поэтому часть вопросов я, честно говоря, перекладываю на него. І він це вирішує. В свою чергу Артем Кияновський додає, багато що залежить і від самих городян. Активісти Дніпровського району – яскравий тому приклад. Ми практично раз в місяць зустрічаємося, і я дуже рад, що в Дніпровському районі склався отакий серйозний, роботоспособний, общественний актив. Тому що квартальні комітети, ОСМД – це ті люди, на яких, в общем-то, держиться все. І мені, як депутату, дуже приємно працювати з ними. На сам кінець депутат привітав активістів квартальних комітетів та голів ОСББ з наступаючим Днем місцевого самоврядування. Кращим із кращих працівників вручили грамоти та заохочення. Віра Підлісна, Віталій Бізюк, телеканал «Херсон Плюс».